А про те, що це неук, аматор, дилетант, ніяке, дурне, неосвічене, неталановите, не гостродумне, не-не-не, свідчить одне просте, е, одна проста річ. А все починав він із повноти влади. От уявіть собі, що за 28 років жоден діяч, який сходив на цей престол, не мав того, що мав. Оцей наш повнота влади. Про це мріяли всі, починаючи від Кучми, Януковича, Порошенко. Я не знаю би, трильйон би віддав, щоб мати повноту влади. А він це мав просто так, на блюдечку. І уявіть собі, рік не пройшов, як із повноти влади, коли повністю твій уряд, повністю твій парламент, повністю твої силовики. Повністю твої спецслужби, повністю твоя розвідка, ну повністю все твоє прийшов за рік в умови, коли та, фактично вже ніхто. Та будь-який міністр тепер більш епатажно, і красивіше, і гарніше виглядає, і ви, певно, догадуєтесь, про якого силового міністра кажу, ніж президент. Та тепер взагалі деякі мери міст набагато сильніше виглядають, ніж е, чудо в Пірях. І що сталося за рік із Наполеоном? Із повноти влади він прийшов одного з чотирьох. Я все те, до чого ми прийшли через рік, називаю, ну, скажімо так, навіть не чотирикутником. А це я назву так: це є політичний договірний ромб. Чому ромб? Тому що ромб це такий чотирикутник, хто знав геометрію, де всі сторони рівні, де нема рівнішого. Це всі рівнозначні чотири сторони. Ромб українського політикуму тепер виглядає так: перша сторона Зеленський, понижений на три ранги вниз, тому що він вже не має своєї більшості в парламенті, це очевидно. Він вже навіть не впливає на частину міністрів своїх, це очевидно. З нього повипадали силові міністерства, які його пізніше взують, співнете моє слово, це очевидно. Це просто одна зі сторін. А раніше був номер один. І року не пройшло. Другий Медведчук як основний альтернативний гравець, який мітить на цю посаду. І рейтинги показують, що наступним президентом, якщо би цього посунути, буде хтось від Медведчука. Це рівнозначима фігура, яка вже відкрито буде легітимізовувати всі російські сценарії та відкрито це робить уже зараз в Україні. Третя сторона рівнозначна тим двом. Порошенко, який вже не зовсім опозиція, який вже прикосканий, який вміє домовлятися, який вміє прогинатися, який вміє прикривати свій зад, коли треба, який вміє йти на ситуативні, а я думаю, тут і навіть довгострокові домовленості з тими, кого нібито їх вважають ворогами і антагоністами. Четверта складова це Тимошенко в лапках Коломойський, Зараз, може, ми про це ще пофантазуємо. Всі чотири. Задоволені з того, що вони є невід'ємними частинами ромба. Ніхто новий в цей чотирикутник смерті не зайде. Жоден з кого я перерахував не допустить, аби цей ромб колись став п'ятикутним, шестикутним, семикутним чи восьмикутним. Їм потрібна стабільна структура. А я нагадую, що чотирикутники, згідно з геометрією, це дуже стабільні конструкції. Вони стоять чотирма ногами на просторі, їх не так легко пізніше перевернути чи зрушити. А якщо вони між собою домовляться про те, що кожен має свою грядку, кожен має свій електорат, кожен має свій економічний інтерес, кожному дали заробити трошки, кожному дадуть заробити, то вони між собою будуть абсолютно задоволені і вони будуть в змові не міняти цей розклад. Ми прийшли в договорняк чотирьох людей. Де між собою буде протиборство існувати, але все це буде існувати в межах їхнього ромбу, куди жодна інша альтернативна політична сила ніколи в житті не зайде. Висновок який: за рік людина, яку обрали на посаду, аби зруйнувати олігархат. За рік ця людина зробила ставку на олігархів. Зустріч з олігархами, роздача їм областей. Це все є власне цементування олігархату як остаточної форми краху української нормальної державності. Я за тим бачу, що це навіть не Янукович вернувся, тому що Янукович був репрезентантом одного з мафіозних кланів. Це навіть не е, Ющенко, який взагалі просто між ними петляв. Це вернувся фактично дуже добрий. Кютюнінгований, омолоджений, окрасивлений кучма. Кучма, як не персона, а як, як, як поняття. Кучма, який сам себе проголосив колись гарантом олігархів. Він всім їм сказав: ви перестріляєтесь, якщо не домовитесь, і якщо я не буду гарантувати вам вашу безпеку. Те саме сказав зараз Зеленський своїм олігархам. Ви всі будете при грошах. Ви всі будете при справах за умови, якщо я буду тут вашим гарантом. Їм це подобається. Тому я власне і кажу, що за рік у нас відбулося цементування олігархату, і цей цемент вже буде залізобетоном лежати на цілій країні. Вони вже не зрушаться. тому що вони відчули смак до того, що вони можуть все устаканити, що Зеленський їхній гарант.